Кабінет міністрів сьогодні зранку у центрі уваги. Що відбувається зараз довкола та всередині будинку українського уряду, знає Ольга Клюєва. Заходи безпеки сьогодні посилені як під стінами Кабміну, так і всередині будинку уряду. На рамках металошукачів більш ретельний огляд речей, а вхід до зали засідань зачиняють ще за півгодини до початку. Як дістались міністри, достеменно невідомо, адже центральний вхід будинку заблокований пікетувальниками та беркутом. Дехто з запрошених передбачливо зайшов до будинку, поки все було тихо, ще за годину до початку засідання. Я вийшов з Каліни, з Московської, пішочком пройшов по Кловському спуску, піднявся. Сюда, по Институтской, через Садовую зашел, через ворота. Вот шестой прошел, дальше ворота и зашел в открытый. Як доехали, а я завжди хожу в Кабмін. У мене міністерство рядом, дійшов спокійно. Микола Азаров розпочав засідання Кабміну з пояснень, чому уряд був змушений ухвалити рішення призупинити підготовку угоди з ЄС. Ми не можемо жертвувати економічним суверенітетом. И не можем допустить, чтобы подписанная у конкретно сегодняшних в крайне сприятливых умовах ассоциация виявилась провальною як для України, так і для Європейського Союзу. Незважаючи на спроби опозиційних депутатів Кличка, Яценюка і Тягнибока на засідання уряду не пустили. Ольга Клюєва, Олексій Шматов, новини телеканал Інтер.